вишиті рядки великого каменяра. Сьогодні рівненська майстриня Олена Медведєва презентувала книгу Івана Франка. Це унікальна робота майстрині, адже у збірці налічується понад 30 віршів, і всі вони є вишитими. Працювала над витвором рукодільниця 10 місяців. Чому саме народна пісня? Тому що саме цим віршем Іван Якович вперше прийшов до народу, вперше його надрукував в періодиці. То хіба був у мене якийсь інший вибір назвати книгу якось інакше, тому що це перша вишита книга. Логічно, що вона мала бути лише народною піснею, тому що для народу, тому що в ній багато пісенників. Вона оздоблена ось цим візерунком, який відтворений з улюбленої франкової вишиванки. Майстриня розповідає, що це вже не перша її вишита книга, але найбільша. Має вагу 5 кілограмів. До того ж, в цій роботі вона використовувала нову техніку вишивання. Тому не дивно, що подивитися на цей витвір мистецтва прийшло чимало людей. Це неординарна жінка. І коли я подивилася всі її роботи, крім творів Франка, які вона вишила з її останньої книжки, то мені хотілося вигукнути: епохально, неординарно, феноменально. Бо й справді, такого ніхто ніде не бачив, такого ніхто ніде ще не зробив. Це велика честь для Рівного, це велика честь для України. Я була вражена цією книгою, це настільки випадкова робота. Я навіть не уявляю, чесно, я не уявляю, як можна так багато терпіння вкласти в це. Ну і це неймовірна книга, мені здається, для Рівного вона зробила дуже великий. В колекції майстрині, крім вишитих книг, є й інші креативні ідеї. До того ж, Олена Медведєва пише свої власні збірки, які активно популяризують серед школярів. І в'язані в неї книги, і з шкіри зроблені в неї книги, і взагалі із різними витинанками. Це дуже цікаво, і це практично використовано також при роботі із дітьми-переселенцями. Ми хотіли цим самим, щоб і діти, які не розмовляють українською мовою, щоб вони бачили цікаву креативну книгу, і це стало мотивацією для того, щоб більше читати українську книгу. Побачити ж незвичну книгу рівняни зможуть в музеї Бурштину. Там знаходяться й інші роботи майстрині. Також рукодільниця зазначила, що й надалі продовжувати працювати в цьому руслі. У планах вишити ще декілька книг: Євангеліє від Матвія, Лісову пісню Лесі Українки та Повість минулих літ Нестора Літописця та інші книги. Любов Данча, Роман Шакунець, випуск новин.